військова позиція українських бійців. У вузьких окопах ховається ціле містечко. Тут є кухні, їдальні, спальні і навіть лазня. Солдат Андрій проводить екскурсію бліндажами. Починає з кухні. Тут наш повар Сатана готовить нам їсти. Як повара звуть? Позивний Сатана. Ага. Що готує вам? Все смачно. І шубу, і олів'є. Тут у хлопців є електроживлення, газова плита, холодильна камера. Тут готують їжу і п'ють каву. І на війні хочеться хоч і мінімального, але комфорту, говорить Андрій. Ось вода. Волонтери нам постачають воду і питну, і технічно. Все справно. Є де помитися, покупатися. Зараз тоді пізніше підемо, покажемо нашу баню гарну. А це кімната відпочинку та душева. Кабінку подарували місцеві жителі з найближчих населених пунктів. А ще тут хлопці облаштували лазню. Легенька кімната віддиху. Трохи по-домашньому обставили, щоб розрядити обстановку. Таку військову позицію бійці зводили близько місяця. Найбільші кімнати рили ковшом, все інше вручну. Окопи простягаються на десятки метрів. Вже у бліндажній спальні чоловік розповідає, коли найстрашніше буває у такій споруді. Коли йде масовий обстріл. Б'ють з усього. І дуже кучно. В них працює дрони. Дрон коригує. І зразу приходить гарні. Б'є і міномет, і БМП, і покрупніше. Андрій з Черкаської області, на Миколаївщині з 28 квітня. Вдома чекає мама, дружина, син та дочка. З ними зв'язується нечасто. Ну, що говоримо? Говоримо дуже коротко і швидко. Все добре, кажемо, щоб берегли себе. Позиція облаштована добротно, але тут затримуватися надовго не хочуть, говорить солдат Андрій. Відбивати Херсон треба. Ольга Руда, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.